Вітаю, з вами «Шах і мат», мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми поговоримо про підсумки сесії Дніпровської міської ради. З нами голова постійної депутатської комісії з питань бюджету, фінансів та місцевого самоврядування Артем Хмельников. Пане Артеме, я вас вітаю. Доброго дня. Власне, перше питання, як ви оцінюєте хід засідання депутатського корпусу та, власне, підсумки сесії? Ну, в першу чергу, все відбувається у нас більш-менш звичайно, тобто я маю в увазі звичайно для депутатського корпусу. Ми до цього місяць працювали у комісіях, всі рішення були обговорені. І мені здається, що ми в нормальному руслі на сьогоднішній день жваво обговорюємо ті чи інші питання у сесійній залі, приймаються рішення, які пов'язані з життєдіяльністю всього міста. Я вважаю, що в нормальному напрямку все відбувається. Ну, власне, сьогоднішню сесію вів секретар міської ради, міського голови не було. Ви знаєте, чим це пов'язано? Міський голова вчора був на Раді регіонального розвитку. Це стандартний захід, який відбувається, і туди запрошуються керівники великих міст, керівники регіонів. Це відбувалося у місті Києві, і тому міський голова повинен був повернутися вчора, але рада відбулася до 8-ї вечора, наскільки мені відомо, і вже не було часу повернутися. Міський голова намагався літаком зранку прилітіти, але туман в нашому місті не дав змоги. Тобто нелітна погода. Ну, не тільки в нашому місті, власне, і в Києві. Пане Артеме, я пропоную перейти до безпосередніх питань, які обговорювалися на сесії. Питання до вас як до голови профільної комісії. Депутати проголосували за виконання бюджету за 9 місяців. Бюджет перевиконаний, якщо я не помиляюсь, на 800 мільйонів. Десь так, да, за півроку. Куди ці гроші спрямовуються і взагалі що це означає для економіки міста? В першу чергу, давайте подивимось на джерела, які є джерелами збільшення того бюджету на 800 мільйонів, які ми бачимо в нашому бюджеті. Одним з перших джерел є це плата за землю. Вона збільшується, у нас на протязі року збільшилась. Це є гарний показник по багатьох причинах, тобто підприємці більш охоче оформлюють землю на сьогоднішній день. У нас земельна комісія кожної сесії дає на оформлення земельних ділянок близько 200, іноді 300 рішень. У нас відбувається, тобто земля оформлюється і за неї відбувається плата. Тобто, якщо раніше було певні гальмування з оформлення земельних ділянок у місті, то сьогоднішній день чітко, тобто йде заявка, йде оформлення у місті і йде, звісно, плата поповнення бюджету. Наступне джерело, яке мене на сьогоднішній день так підбадьорює, це збільшення надходжень завдяки єдиному податку. І я хочу сказати, що це є фактором того, що багато людей стають підприємцями, відкривають власну справу, вони більше уваги приділяють власному ділу. І саме на сьогоднішній сесії, як ми бачили, піднімалось питання з боку асоціації підприємців, з боку представників підприємських кіл, що малий мікробізнес, малий бізнес, середній бізнес трошки занепокоєний тими рішеннями, які були ухвалені Верховною Радою останнім часом. І вони просили нас, як депутатів, також від громади міста звернутися з цим питанням. Оскільки єдиний податок є важливим джерелом поповнення міського бюджету, саме ми, як міські депутати, повинні бути занепокоєні. Я вважаю, що ми будемо звертатися до центральної влади з певними пропозиціями, будемо обговорювати. Сьогодні ми бачимо, що президент підписав мораторій на перевірку дворічну, і тому це також крок на
зустріч підприємців, але я вважаю, що ті рішення, які були саме закони, які були ухвалені щодо детінізації, вони зачіпають інтереси малого та мікробізнесу, скажімо так, і, на жаль, можуть бути ризиковані як для поповнення міського бюджету, так і для бізнесу тих людей, які його організували останніми там 2-3 роки. І тому я вважаю, що тут треба попрацювати з центральною владою нам і міською владі, щоб мікроклімат, бізнес-клімат для малого та мікробізнесу у нас був у нашому місті якісний. Ну, от за вашим досвідом, центральна влада взагалі чує місцеву владу? Попередні роки я вважаю, що відбулася одна з головних реформ, і вона більш-менш була завершена. Це саме реформа фінансової децентралізації. Я це говорив завжди, і як голова бюджетної комісії я цю позицію підтверджую. Ми хочемо, щоб ця реформа продовжувала, не реформа, а саме такий напрямок політики. Вже реформа відбулась, а напрямок політики фінансової децентралізації був продовжений. Тобто, що це значить? Щоб міста і громади були заможними, багато податків лишалося, саме такий податок, як податок з доходів фізичних осіб, який, до речі, у нас також збільшується, і він є джерелом тих поповнень, про які ми сьогодні говоримо. Тобто відбувається детінізація заробітних плат, підприємців, вони розуміють, що краще сплачувати зарплатню не в конвертах, а краще сплачувати її в білу. Від цього виграє економіка, від цього виграють підприємці, до них менше питань, від цього виграють і робітники найняті. Чому? Тому що вони можуть отримувати або кредитні джерела, або вони показують там свою кредитоздатність для банків, для фінансових установ, для того, щоб отримувати додаткові ресурси для покращення своєї якості свого життя. Що стосується саме покращення і співпраці в цього покращення з центральною владою, я вважаю, що місто на сьогоднішній день робить багато кроків в цьому. Ми ведемо діалог сьогодні про той державний бюджет, який зараз ухвалюється в. Подивимось, який буде результат. Я вважаю, що у нас є досвід переконання міською владою, переконання центральною владою завдяки асоціації міст та іншим містам. Ми тут, скажімо так, об'єднуємось і відстоюємо позицію місцевого самоврядування. Нас чули до сьогодні. Подивимось, як буде в цьому бюджеті. Це саме індикатором є показовим бюджет, державний бюджет. Зараз перемовини йдуть, будемо сподіватися, що і надалі будуть чути місцеве самоврядування. Ну, все ж таки, повертаючись до цих 800 мільйонів, яка їх доля? Як вони будуть розподілені, чи вони просто згорять якось? Вони не згорять. Це всі ці кошти, вони розподілені протягом всіх цих 9 місяців. Розподіл їх вже відбувся. Тобто ви побачили звіт про те, що додатковим джерелом за 9 місяців було 800 мільйонів. Але протягом року ми ці кошти інвестували в ті чи інші галузі міського господарства. Також багато соціальних питань було закрито завдяки. І медицина фінансувалась, і соціальні питання фінансувались. І будівництво тих чи інших об'єктів у місті фінансувалось завдяки цим коштам додатковим, які у грудні 2018 року ми не передбачали. Тому що це така приємна, ну, не сподіванка, але приємна історія, що земельний податок, подохідний податок та єдиний податок дають нам додаткові джерела для того, щоб ми протягом року їх інвестували. Тобто це не кошти, які зараз у нас закумулювалися, це кошти, які були протягом першого кварталу, другого кварталу і протягом 9 місяців вони у нас формувалися у якості додаткового джерела нашого бюджету.
Ну, власне, таке питання щодо ходу сесії. Один з депутатів, якщо я не помиляюся, був Олександр Лигін. Він виступав з певним запитом на все місто, на весь депутатський корпус, на яке йому була дана відповідь на бюджетній комісії, як сказав головуючий. З вашої точки зору, чому так відбувається? Це фактично кожну сесію, це саме піар, чи це бажання привернути увагу до певних проблемних питань, чи щось інше? Я вважаю, що тут є певний дуалізм, тобто є дві причини, на мій погляд. Одну з причин я озвучив на сесії міської ради, оскільки це не тільки цього депутата стосується, є декілька депутатів, які приходять на комісії, стали нарешті ходити на комісії, задавати питання, отримують відповіді, і вони чомусь намагаються дублювати ці питання під час сесії, отримавши вже відповідь. Я вважаю, що перша причина – це бажання піару, це бажання показати своїм виборцям, що я є особою, яка зацікавлена в тому чи іншому питанні. З іншого боку, є питання, дійсно, які потребують додаткової уваги. І це як можливість звернути додаткову увагу з боку депутатів. Але окремі ситуації, треба їх окремо і вивчати. Та ситуація, яка сьогодні підіймалася депутатами, на мій погляд, вона заслуговує додаткової уваги, але не в сесійній залі. Оскільки в сесійній залі, ну, це рішення, воно, навіть якщо ми його обговоримо, воно не буде вирішено. Я вважаю, що це рівень комісії. Ми можемо запросити, і ми запрошували під час вчорашнього засідання комісії, ми запросимо, і я буду здійснювати як голова комісії депутатський контроль, ми запросимо виконавців саме цієї проблеми, а саме проблема стосувалася Вальдорфської школи. І Вальдорфська школа має бути побудована, у них спортивна зала, оскільки це була проголосована і петиція, оскільки це було закладено у бюджет. Але, на жаль, мені здається, через тривалість уточнення проєкту, проєкт було уточнено лише в жовтні. Зараз жовтень місяць, тобто зрозуміло, що в жовтні місяці розпочинати будівництво – це безглуздя, оскільки це не будівельний вже час. Жовтень місяць, неможливо нічого розпочати і якісно зробити. Крім того, бюджетні гроші мають певну таку специфіку, да? І це кінець… Дійсно, це кінець року, закривати ці роботи, тому я вважаю, що оскільки зараз є у нас уточнений проєкт на будівництво спортивної зали Вальдорфської школи, ми повинні зараз здійснити депутатський контроль, щоб виконавчі органи міської ради, які відповідальні за це, підготували відповідний тендер, здійснили цей тендер за оцей зимовий період, коли неможливо нічого будуватись, підписали відповідні угоди у зимовий період, наприклад, там на лютий. І в цьому бюджеті на 2020 рік ми вже визначимо цю витрату на будівництво відповідно до того проєкту, який був зараз уточнений. І будуть ці кошти в бюджеті, це 100%. Ми будемо, це позиція всієї комісії, ми неодноразово про це говорили. По-перше, через те, що це є петиція. По-друге, через те, що багато людей зустрічалися з керівництвом, і у нас на комісії було керівництво школи. Вони дійсно потребують, це у нас багато шкіл потребують спортивної зали, є така проблема через багато причин, але вони дійсно потребують, тому що вони навчаються фізичній культурі, фактично взимку вони не мають змоги навчатись фізичній культурі. Це неправильно, оскільки є така підтримка і у городян, і у депутатському корпусі, то буде це питання вирішено однозначно. Ми будемо його контролювати. Ну, а взагалі, з вашої точки зору як депутата, саме піар на сесії – це і добре, чи погано? І взагалі, сесійна зала є місцем для дискусій? Розумієте, я завжди кажу, що так, сесійна зала може місце для дискусії, але предметної дискусії. Але в той же час я пропоную і нашим городянам, хто цікавиться цим питанням, і будь-якому з експертів подивитись, як проходить, наприклад, сесія Європарламенту. Під час сесії Європарламенту відбуваються депутати, повинні здійснювати свою роботу. Їхньою роботою є голосування за обговорені рішення. Тобто, якщо депутат
Це рішення обговорив в комітетах або в комісіях, тобто це попереднє таке схвалення. Для чого воно існує? Для того, щоб депутат вивчив суть питання, для того, щоб депутат подивився на предмет цього питання. І після цього це питання виноситься в сесійну залу. І саме сесійна зала, депутат визначається за, проти або утримався. І, наприклад, Європарламент, він відбувається засідання саме в режимі голосування. Це є завдання голосування. Якщо ти маєш щось донести до громадян, або свою позицію, або свої зауваження, ти повинен робити це або в комітетах, або через засоби масової інформації, або через там соціальні мережі, будь ласка, це будь-який засіб. Сесія, якщо по питанню, яке є в порядку денному сесії, будь ласка, депутат може визначатися. Я з цим повністю погоджуюсь і виказувати свою думку, пропозицію. Якщо у нас сьогодні тричі, якщо я не помиляюсь, за сесію відбувалося, коли ми говорили не по повістці дня, ну, розумієте, так неможливо працювати. Треба ухвалювати повістку або в різному подимати ті чи інші кричущі питання. Дійсно, там багато питань підіймали, які, скажімо так, побічно випливали з обговорюваних питань. І дійсно ці питання необхідно вивчати. Сьогодні було дано доручення за одним з таких питань, чи буде різниця в тарифах для опалення на лівому березі нашого міста. Було дано секретарю міської ради доручення. З цього приводу у п'ятницю буде засідати комісія з питань житлово-комунального господарства нашої міської ради. І такі питання виникають, це нормально. Але не можна, скажімо так, порушувати питання, які взагалі не мають відношень до сесії, до тих питань, які голосуються під час сесії. Я вважаю, що це такий певний деструктивна поведінка, яка має і досить іншу мету. Це мета саме піару і такого підбурювання громадськості, що от тут всі погані, влада, як завжди, погана. Владу критикувати досить легко, але я кажу, критикуючи, треба щось пропонувати. У нас багато чого критикується і крапка. У нас немає філософії, у багатьох людей, які критикують, філософії допомогти владі або вистроїти певний діалог обговорення питання, певний діалог, скажімо так, конструктивної пропозиції, як вирішити те чи інше питання. Коли, наприклад, під час бюджетної комісії у нас критикують те чи інше питання, я завжди говорю, шановні друзі, запропонуйте, як ви бачите вирішення цієї проблеми. Коли спікер не може вирішити або запропонувати, мені здається, це така критика заради критики. Сьогоднішня сесія тривала за часом близько 2,5 годин. Були сесії, які тривали 15 хвилин, були сесії, які затягувалися навіть на 2 дні з перервами у цій каденції. З вашої точки зору, чи є оптимальний час для проведення сесії? Адже виноситься приблизно однакова кількість питань. Це 7 блоків. Ні, всі сесії, які тривали 15 хвилин, там було, якщо я не помиляюсь, до десятка питань. Вони переважно збиралися для вирішення одного або двох питань, які потребували негайного рішення міської ради. Більш-менш оптимальний час, за який працює сесія, це там 2-3 години. Тобто ми починаємо о 10-й, закінчуємо о 12-й або на першу годину по обіді. Але не можна казати, що якийсь оптимальний час. Все залежить від гостроти питань, які обговорюються. Саме тому я і говорю, якщо ми обговорюємо питання під час, які є в повістці дня, проблем немає, це нормальна практика, їх треба обговорювати для того, щоб була дискусія з цих питань. Якщо відбувається затягування з якихось неробочих питань і питань не сесії, ну тоді це може тривати і 4 години, і 5 години. Ми можемо вічно сидіти, обговорювати і не виробити рішення. Тому що я за цю каденцію і навчився, і раджу, і будуть депутати майбутніх скликань. Я раджу все ж таки робити комісії потужними органами, в яких відбувається формування рішень.
комісії повинні вироблювати рекомендації, комісії повинні вносити поправки, комісії повинні робити доповнення до рішень. Саме це є дієвий механізм. Комісії повинні працювати. Так працює весь світ, і це більш якісна форма формування змісту і змістовних рішень. Чому сьогодні критикують Верховну Раду? І саме, наприклад, за ухвалення тих чи інших законів, які я і сьогодні говорив. Тому що, мені здається, в профільних комісіях не звернули увагу на зміст тих чи інших рішень. Тому що вони відразу виносяться до сесійної зали. Треба комісії і комітети, у Верховній Раді це має назву комітет, тому що це постійна основа, комітети і комісії колегіальних органів, вони повинні працювати в такому режимі нормотворення. Тобто вивчати питання, з'ясовувати його і давати рекомендацію на сесію. Саме тому є спеціалізація. Чому існують різні комісії? Хтось з ЖКХ, хтось з бюджету, хтось з комунальної власності, хтось з екології. Чому існують комісії? Тому що там збираються депутати, делегати, які більш якісно обізнані в цьому питанні. Зазвичай, ну, останні 2-3 роки на сесіях голосують питання блоками. Це бюджетні питання, це містобудівні, ЖКХ, таке інше. З вашої точки зору, це правильна практика? Для того, щоб зрозуміти, чому з'явилася така практика, треба подивитися на історію голосувань. Дивіться, якщо у нас, наприклад, є певний розділ, в цьому розділі знаходиться там 20-30 рішень, і по 20-30 цих рішень немає зауважень, питань і дискусійних речей, то ці рішення ми колись голосували окремо. Це було на початку каденції. Коли ми так голосували, кожне голосування забирає час. Тобто 20 голосувань, кожне голосування, там 30 секунд на голосування, це забирає певний час. Це не, ну, скажімо так, наприклад, якщо брати земельні відносини, там 200 рішень. І кожне рішення окремо голосувати, це забирає час. Тому є в регламенті така процедурна річ, як голосування блоками. Вона передбачена регламентом, коли ми його писали на початку каденції, ми також розуміли, що таке може бути, і це нормальна практика будь-яких колегіальних органів. Що може бути голосування блоками. Що це значить? Це коли в одне рішення об'єднуються всі ці 20 питань і голосується один раз, натискається за або проти, якщо немає зауважень. Якщо є зауваження, то з блоку можна винести рішення. Як сьогодні відбувалося на сесії, наприклад, коли секретар головуючий побачив, що певне питання, навіть якщо воно не було виключено з блоку, воно досить дискусійне, він запропонував: шановні друзі, давайте все ж таки його виключимо з блоку, обговорюємо і потім за нього окремо проголосуємо. Так відбулося, це рішення не набрало більшості голосів, секретар це побачив під час введення, що воно потребує окремого рішення, і це нормально, це є демократія, це є нормальний підхід, коли депутати відповідно до своїх переконань визначились з цим чи іншим рішенням. Я вважаю, що практика голосування блоків, коли питання обговорені, вона нормальна. Немає жодних у мене заперечень. Ну, власне, до цього питання. Це питання чисельності Дніпровської міської ради. Пропонувалося її збільшити. На сьогоднішній день чисельність становить 1866 чиновників. Це достатня кількість, недостатня, багато це чи мало? По-перше, сказати, чи достатня, чи недостатня кількість, треба робити якісний аудит тієї чи іншої, взагалі всієї служби. Якщо вам хтось сьогодні прийде і скаже, що це забагато, або хтось скаже, що це достатньо, на мій погляд, і ті, і інші будуть помилятися. Чому? Тому що не можна на сьогоднішній день сказати, скільки чиновників необхідно. Але кожен департамент, кожен виконавчий орган міської ради, коли приходить до нас і дає пропозицію, і каже: шановні друзі, у мене в штаті зараз 10 одиниць штатних, мені треба збільшити її до 15. Ми питаємо, чому? Він каже, що мені потрібно, наприклад,
щоб якісно обслуговувати територію міста, мені потрібно 15 інспекторів або 15 фахівців. І ми на комісіях розробляємо, вивчаємо конкретне питання, у чому ця необхідність. Ми можемо погоджуватись або не погоджуватись з таким збільшенням, або рекомендувати. Наприклад, вам не 15 потрібно, а 13, на нашу думку. І коли під час кожного департаменту ми вивчаємо за такою пропозицією це питання, ми дійсно доходимо якогось консенсусу. Саме тому за час, коли місту надавалися повноваження, у нас відбулася не тільки децентралізація фінансова, як я говорив, а децентралізація і міського управління відбулася за останні 5 років. Тобто у нас міста отримали повноваження, інспекція з благоустрою, інспекція з паркування, державна будівельна інспекція, це ГАСК, тобто будівельна, це нагляд за будівництвом у місті. Це і функція державних реєстраторів, це реєстрація юридичних фізичних осіб-підприємців. Коли ми прийшли у міську раду, у нас цих функцій не було у 2016 році, і у нас було 1100 чиновників. Тобто 1100 одиниць, які працювали у міській раді. Зараз ми збільшили на 700, тобто до 1800. Ми отримали багато функцій міської ради, які дійсно потребують управління і потребують фахівців. Саме тому я вважаю, що коли нас переконували, що саме така кількість необхідна, ми працювали в тому режимі, в якому була і дискусія, як я показав модель. Саме тому я вважаю, що більш-менш це адекватна цифра. Чи можна її скоротити? Напевно, так. Але для цього треба, мені здається, багатий такий аудит всієї системи. І аудит цей можливо зробити, коли певним часом попрацює той чи інший напрямок. Якщо ми будемо говорити про інспекцію з паркування, власне, кількість інспекторів пропонували збільшити. Ви знаєте, вони прийшли, говорять, що їм необхідно для того, щоб покращити адміністрування містом, питання паркування збільшити на 7 осіб. Ми з цим погодились, коли не ми, а особисто я, у нас на комісії, комісія не підтримала це рішення, а особисто я, наприклад, погоджувався як депутат, але питання полягає в тому, яка якість буде роботи цих інспекторів. І це можливо проаналізувати лише з часом. Якщо вони не покажуть якість або покращення якості робіт, якщо це буде, скажімо, такий адміністративний орган, який здійснює покарання, а не управління процесом паркування у місті, то я проти цього, і тоді ми будемо ставити питання про скорочення цього штату або заміну керівника. І це нормальний підхід. Тобто ми, якщо кількість є, кількість, на мій погляд, не є проблемою. Проблемою є якість. І якість – це або людини конкретні, які мають досвід, або як організаційна ця система працює. І ми будемо за цим, це і має, полягає в депутатській діяльності, це є депутатський контроль. Ми його повинні здійснювати. Артеме Олександровичу, лишається мало часу. Останнє питання. Власне, всі зараз обговорюють державний бюджет. Коли містяни можуть очікувати бюджет Дніпра на наступний рік прийняття його? Ми плануємо, ми зараз почали його обговорювати. Він опублікований на сайті міської ради. На кінці листопада ми будемо його обговорювати в комісіях, десь після 20 листопада. Я вважаю, що і традиційно на початку грудня бюджет міста буде ухвалений. Що ж, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з головою постійної депутатської комісії з питань бюджету, фінансів та місцевого самоврядування Артемом Хмельниковим. На все добре.